На ось цій галявині на набережній Тернопільського ставу тернополяни відпочивають не один рік. Це місце досить популярне серед тернополян, і ми також часто сюди приходили, просто щоб відпочити. Це хороша локація біля озера, в тіні дерев, коли спека, тут можна цього сховатися. У квітні серед ночі тут зрубали частину дерев. Згодом у мережі з'явився проект рекреаційно-відпочинкового комплексу, який інвестор запропонував тут звести. Люди, для яких галявина у парку Шевченка вже встигла стати улюбленою, почали об'єднуватись, аби не допустити забудови. На цьому місці взялися організовувати пікніки. Спочатку, аби обмінюватись ідеями, згодом, аби гуртуватися та показати, що цю ділянку можна використовувати як громадський простір. Тут провели вуличні лекції, чайну церемонію, джемсейшини та майстер-класи. Тернополяни сходилися на це місце цілими сім'ями, аби відпочити усім разом. Паралельно організатори пікніків створили петицію, аби це місце лишилось незабудованим. Документ міська рада відхилила, проте запропонувала альтернативу – електронну консультацію та опитування. Обговорення долі ділянки на набережній Ставу стало одним із найпопулярніших на сайті EDEM. Це платформа електронної демократії. Більшість людей, які взяли участь у обговоренні, проголосували проти забудови ділянки. Думку громади врахували у міській раді. Оскільки місяць часу тривало голосування, було воно і в коментарях, і в як саме голосування, як опитувальник, то за результатами були враховані всі голоси, і за результатами було прийнято рішення про скасування даних документів по цьому об'єкту. Було розглянуто на засіданні виконавчого комітету, і було відповідно скасовані вся документація, яка була по даному об'єкту. Тепер люди думають, як облаштувати цю галявину, та збирають пропозиції. Ми дуже надіємося, що ця ділянка залишиться в території парку. Якесь мінімальне облаштування тут би дуже знадобилося, там якісь там смітники, туалет, але справа навіть більше не в облаштуванні, а в тому, що під час саме цих, напевно, пікніків ми побачили, що є запит від людей, які хочуть тут проводити час, яким цікаві ті активності, які проводилися. Це були вуличні лекції, це були джемсейшени, покази фільмів. В нас дуже культура парків на низькому рівні. Тобто люди по парках лише прогулюються, дає алейки і сидять на лавочках, дає лавочки, тобто здебільшого. Так? Тобто це така постсовкова проблема, як на мене, такого проведення дозвілля. А ми хотіли показати більш такий європейський, американський приклад, коли люди приходять в парк просто відсвяткувати день народження, коли вони приходять на якісь вуличні лекції, коли вони організовують якийсь показ там короткометражок чи ті самі джемсейшени, майстер-класи. Тобто до нас почали приходити цілими сім'ями. Зараз ми маємо якийсь великий запит, тобто ми провели там кілька пікніків, і люди пишуть нам в Фейсбук, коли буде наступний, пишуть якісь лектори, які можуть ще дати лекції. Платформу EDEM для електронних консультацій та опитувань міська рада почала використовувати у цьому році. Наразі нею користуються лише кілька українських міст. Тернопіль – один із лідерів у кількості проведених консультацій. Таких вже вдалося провести з понад десятка важливих питань, що стосуються життєдіяльності міста у різних сферах. Цілий ряд резонансних або проблемних питань, або питання, які потребують почути громадську думку, сьогодні проходять на сайті міської ради через процес електронного обговорення. Це стосується облаштування нових відпочинкових зон, облаштування парків, найменування вулиць. Ми вже маємо добру практику. Я хочу подякувати всім тернополянам, які долучаються, беруть цю участь. Нам важлива ваша думка, бо це буде підставою для прийняття тих чи інших рішень. Також у місті діють і інші інструменти громадського впливу, як от електронні петиції, які стосуються різноманітних питань, що хвилюють людей. Також діє портал «Відкрите місто», де обговорюють житлово-комунальні питання. Популярністю серед тернополян користується громадський бюджет. Люди самі вирішують, куди спрямувати 1% грошей із міського бюджету. До прикладу, минулого року участь у голосуванні взяло 12 тисяч містян. Не виходячи з дому, не беручи участь, наприклад, в додаткових якихось просто фізичних зборах, так? Тобто це дистанційно, це безкоштовно, це в будь-який вільний час мешканець може вплинути своїм голосом на прийняття певного рішення, на вирішення певної проблеми, повідомити про проблему, яка хвилює самого мешканця.
І саме тому для того, щоб це було і онлайн, і для того, щоб це було дистанційно, щоб це було в 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Тобто ми впроваджуємо багато інших електронних сервісів, які допомагають людям легше комунікувати з міською радою, не приходячи безпосередньо в саме приміщення. Віднедавна тернополяни можуть подавати у електронному форматі також звернення, скарги чи запити на доступ до публічної інформації. Новація значно зменшила кількість письмових звернень. Зараз у міськраді працюють також над оприлюдненням відкритих даних. У машинощитувальному форматі таких вже вдалося опублікувати понад 80 наборів, які ляжуть у основу інтерактивних карт чи таблиць. Серед напрямків роботи також переведення усіх муніципальних послуг у онлайн.